Вітаю вас в ефірі «Панорама тиждень». У студії для вас працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс головних подій тижня. Неприємне сусідство про тих, хто мешкає поруч із полігоном сміття. Жертва АТО чи російсько-української війни. Ярмолинецький районний суд встановив юридичний факт загибелі військовослужбовця внаслідок збройної агресії північного сусіда. Вони захищали Україну, пройшовши Дебальцівський котел. Натомість держава від них відвернулася. Подільські бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади змушені у суді вибивати обіцяних державою виплат. Йдеться про додаткову винагороду за безпосередню участь у бойових діях. Це 1000 гривень за один бойовий день. Таку винагороду встановив Кабмін 31 січня минулого року. Частина військових ці гроші отримала. Дехто і за 2 дні, проведених під обстрілами. Але є й такі, котрі воювали з ними пліч-опліч. Але залишилися ні з чим, бо Феміда вирішила, що не всі заслужили. Чому держава забула про своїх героїв, спробувала з'ясувати Надія Драганчук. Рік тому їх зустрічали як героїв. Нині ж вони змушені в судах доводити, що дійсно захисники. Валерій Тарковський – боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. На війну пішов добровольцем. Разом з побратимами побували у багатьох гарячих точках Донбасу. Та найважчим випробуванням став Дебальцівський котел. Туди військового відрядили як водія механіка БМП. На цьому відео боєць на броньовику рятував життя побратимів. Нині ж намагається довести це у суді, аби отримати гарантовані державою бойові гривні. Начинаю вже з 3 февраля, по 18 лютого 2015 року. Тобто ми вже були не виїзні, нікуди ми не їздили, тому що були вже в оточенні. Представник частини сказав, що так як я механік, водій евакуаційної машини, я не міг приймати участь в бойових діях. Коли на моїй броні сиділи чоловік 15, відстрілювалися. Ну, звісно, я не міг приймати бойових, тобто стріляти я не міг безпосередньо з люка, бо так як сидів всередині, я повинен був вивезти хлопців звідти. От іменно, скажімо, навіть за це за один бойовий день мені навіть не копійки. А от Віктору Мишаку пощастило трошки більше. Держава нагородила його за Дебальцеве. Щоправда, йому зарахували лише 2 дні у пеклі. Питання ми піднімали, коли ми були другий раз в зоні АТО. Був юрист, ми піднімали питання. До речі, цей юрист зараз представляє в суді позицію військової частини. І він говорив, що нам не положено, оскільки ми не були в прямих бойових зіткненнях, що нам якби заплатили і ми повинні бути задоволені тим, що отримали. А не положено лише тому, що хлопці не можуть отримати папір від своєї військової частини про те, що вони дійсно у лютому 2015-го були під Дебальцевим. За справедливістю, чоловіки разом зі ще 2 побратимами подалися до Хмельницького окружного адміністративного суду. Та от тільки схоже, що марно. Факт участі просили встановити шляхом витребування відповідних документів від військової частини, яка зобов'язана була вести і бойові журнали, і рапорта, розпоряджені, на підставі яких здійснювалось нарахування. Однак військова частина в категоричній формі відмовилась ці документи надавати, мотивуючи це тим, що це все є державною таємницею. Якщо документи під грифом «секретно», «табу», то живі свідки участі хлопців у боях під Дебальцевим – залізний аргумент. От тільки не для суддів, стверджують бійці 128-ї. Це були з Київської Русі, це були Волинь, територіальна оборона, були хлопці. Це було багато, досить багато людей. Так що підтвердити практично, нас знають всі і знають в лице, тому що ми евакуювали не тільки свої транспортні засоби, а ми евакуювали майже всієї бригади і навіть не нашої. Коли суд виносив постанову, він посилався на те, що свідки, ті побратими, з якими вони були безпосередньо в цьому бойових діях, це не являються тим доказом, який є достатнім для суду. Окрім того, адвокат військових стверджує, ці справи розглядалися поспіхом і конвеєром. Вердикт усім 4 відмовити в отриманні бойових. При написанні цих постанов, я так розумію, що одні судді звертались до інших і копіювали просто фрагменти тексту. І, зокрема, в одного із учасників АТО, це учасника АТО Мишака Віктора Павловича, була частина в мотивальній частині, частина описується зовсім про іншого військовослужбовця, зокрема про Тарковського.
Якщо вірити постанові, то вирок був готовий ще до того, як високоповажні судді пішли до нарадчої кімнати. Це підтверджує ось ця копія документу. На ній чітко видно – о 12:50 вже був вирок. В той час, як лише о 13:03 судді пішли радитися. Що це насправді – звичайна канцелярська описка чи службова недбалість – бійці мають з'ясувати вже у Вінницькому апеляційному суді. Кажуть, боротимуться до кінця, як і тоді, в лютому 2015-го під Дебальцевим. Для мене справа честі – дійти до кінця. І якщо це не положено, значить дайте наказ, що це відмінено, чи це неможливо. Але якщо це передбачено державою, значить я буду добиватися. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Юридичний факт загибелі українського військовослужбовця внаслідок збройної агресії Російської Федерації встановив Ярмолинецький районний суд. Відповідну позовну заяву подала вдова учасника антитерористичної операції Світлана Костишина. На Хмельниччині це перша судова справа такого типу. Вдова юридично довела, що її чоловік Ярослав Костишин, який помер під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки Донецької області, загинув саме через російську збройну агресію проти України. Інтереси сім'ї загиблого представляли юристи правозахисної громадської організації «Сила права». Сім'я майора Костишина, його супруга, вдова Світлана і несовершеннолетні діти Олександра і Руслана, вони пострадали від російської вооруженої агресії. На базе вот этого установленного юридического факта будет готовиться исковое заявление против Российской Федерации. Агрессор должен будет понести финансовые, так сказать, потери. По всей стране распространяем эту практику и помогаем не только советам, а от написания заявления и до полной победы, до результата каждому пострадавшему. Это все делается для людей бесплатно. И это наш фронт с Российской Федерацией. Правозахисники впевнені, російський агресор має відповідати за свої дії. А тому обіцяють добиватися виконання таких судових рішень. Добиваємося встановлення юридичного факту того, що пострадали люди в результаті російської вооруженої агресії. Після цього у нас працює група, яка займається оцінкою ущерба. Тобто на базі першого рішення оцінки ущерба ми заходимо знову в суд, в український суд, на взискання з Російської Федерації як агресора определеної суми. Далі по встановленим міжнародними конвенціями процедурам мы направляем это решение суда в Российскую Федерацию на исполнение. Мы абсолютно уверены в том, что они не будут его исполнять и даже отвечать не собираются нам. Ну а дальше будем арестовывать их имущество вначале на территории Украины, а дальше, когда эта возможность будет исчерпана, то за рубежом. Нагадаю, майор Ярослав Костишин загинув 27 жовтня 2014 року на Донеччині під час артилерійського обстрілу у віці 33 років. Ні бізнесу окупанта. Хмельницькі активісти правого сектору і організації «Жіноча Січ» розпочали акцію протесту проти функціонування на території краю російських установ і організацій. Два десятки молодих людей вийшли до одного з відділень ВТБ-банку у Хмельницькому, де закликали посадовців припинити діяльність установ-агресора в області. В той час, коли в Україні війна, бізнес Росії, тобто окупанта, абсолютно себе добре почуває на всій території України. Ми хочемо це питання підняти принаймні на рівні міста Хмельницького і області, щоб чиновники звернули увагу і вжили якихось заходів. Як мінімум можна створити некомфортні умови для бізнесу агресора. Це як мінімум. Як максимум його можна заборонити. Звичайно, я розумію, що ці речі приймаються на всеукраїнському рівні, але якщо була б ініціатива з низів, я думаю, верхи би трохи посунулись. Привернути увагу громадськості до того, що бізнес окупанта в Україні діє, що війну офіційна Україна, тобто українська, точніше антиукраїнська влада, досі не визнає і веде Україну шляхом мінської пастки, тому що інакше ці домовленості не назвеш. –
Про неприємне сусідство далі. Хмельницьке сміттєзвалище росте, як на дріжджах. За 60 років на полігоні в 9 гектарів назбиралося щонайменше 4 мільйони тонн сміття. Окрім того, людям, котрі мешкають фактично через дорогу, отруює життя ще один смітник. Щоправда, стихійний. Наша журналістка спробувала з'ясувати, як воно жити майже на смітнику. Про це вам розкажуть не лише цигани, які оселились на міському звалищі, а ось ці люди – жителі села Олешин. Скаржаться, щодня доводиться дихати випарами та їдким димом. А вся справа в тому, що непотріб з міста звозять не лише на полігон, а й скидають ось тут, через дорогу, на територію Олешинської сільської ради. Ми з головою приїхали в черговий раз подивитися, що тут твориться. При нас знову приїхала машина вигружати. Ми її, звичайно, не запустили. Ми визвали на місце сюди директора спецкомунтранса. Запитали, що це робиться. Він пообіцяв, що це все має прибрати. А ще люди кажуть, чи не щоночі стихійне звалище горить. Переконані, це діло рук самих комунальників. Щоб це, значить, менше тих горючих матеріалів попадало на сміттєзвалище, вони такі матеріали, які не горять, вирішили викати на сміттєзвалище, а які горять, вивозити сюди. Наприклад, от листя, гілячки, вон, бачите, там є вон, всякі відходи швейного цього самого. Оце швейне саме страшне. Воно горить таким чорним димом, настільки ним важко дихати. Ну це просто, ну, в мене ж діти є. Всі ми теж, чому ми маємо дихати цим димом? Селяни запевняють, непотріб сюди звозили не один рік. Однак від початку цієї весни кількість відходів зросла в рази. На смітник, що межує із городами, люди скаржились не раз. І нарешті, за збігом обставин, саме тоді, коли ми знімали цей репортаж, стихійне звалище таки стали розгрібати. Однак шукати правди люди вже почали з кулаками. І як то завжди буває, у кожного вона своя. Відповідальний за сміттєзвалище пояснює, що з попереднім сільським головою Олешина уклали договір про те, що ось на цю територію й справді вивозитимуть сухе гілля та листя. Частково ми цю територію допомагаємо йому прибирати і частково будемо використовувати в разі, коли буде неможливість. Волога погода в городі, йде виріс гілля, дорога тут тверда покриття, можна завозити гілля було. З головою сільської ради так само було договорено, що ми будемо використаємо цю територію, потім частково будемо її прибирати. Начальник полігону запевняє, те, що серед листя та сухих гілок є ще чимало побутових та будівельних відходів, це вже справа рук самих мешканців міста й дачних масивів, але аж ніяк не комунальників. А ще додає, ті, хто скаржиться на сморід із смітника, самі винні. Позаяк будувати житло ближче, аніж за пів кілометрів від сміттєзвалища, суперечить санітарним нормам. Ми согласні з тим, що вновь стихійне це звалище виникає із-за того, що тут люди довозять сміття. Ще самі, розумієте, людей тут немає, в нас людей немає, щоб ми поставили людей тут, які контролювали вивіз тут, щоб ми тут сміття не завозили, нічого. А люди стихійно завозять сміття, вивозять, ну і відходи, і швейні, і дідько не знає, всяку всячину вивозять, і воно стихійно робиться тут вже, типа бардака. Директор спецкомунтрансу пояснює, звозити з міста листя та гілки на цю територію почали близько 2 років тому, аби уникнути пожеж на сміттєзвалищі, які до того траплялись частенько. У тому році була дуже важка осінь, і майданчик для цього зберігання гілля немає твердого покриття, він перетворився в повну багнюку. Тому було прийнято рішення частково вивезти гілля і листя на суміжну територію. Погодились з Олешинською сільською радою, що ми після закінчення непогоди повернемо його на свою територію. На сьогоднішній день ми розпочали такі роботи десь до кінця травня, там вже буде тільки трава. Тож ми обіцяємо, за тиждень-два обов'язково сюди навідаємось, аби подивитись, чи зменшується стихійний смітник. Ви дивитесь панораму тиждень. Далі про таке. Не двори, а стоянки. В обласному центрі «Залізні коні» заполонили територію біля будинків. Коли транспортний засіб, як захоплення. Хмельничанка зібрала найбільшу в Україні колекцію велопоштівок.
Не двори, а стоянки. Територію біля будинків в обласному центрі заполонили автівки. Загороджені входи у під'їзди, проходи до сміттєвих баків та газони. До всього власники залізних коней не соромляться паркуватися навіть на дитячих майданчиках. Чому водії блокують двори? Тому що це зручно чи просто більше ніде припаркувати автівку? І чи планують у Хмельницькому розв'язувати проблему зі стоянками? Спробували довідатись мої колеги. Помогіть нам! Заставляють двір? Да. Так, головне не тільки двір. І заставить під'їзд і к самому окну. Буває, машинку наставляють і дуже важко тоді. Маленькі дітки, то некомфортно. Ні для кого не секрет, що двори хрущовок не розраховані на велику кількість машин. Тоді проєктувальники передбачали стоянку щонайбільше для 5 автівок. Та проблема із паркомісцями виникає і біля новобудов. Зазвичай території, де зводять нове сучасне житло, замало. Тому забудовники роблять хід конем. Якось біля будинку, що на вулиці Щербакова, /1. Тут на менш ніж 15 сотках побудувати і багатоповерхівку, і належну стоянку майже неможливо. Тож будівельники вирішили зробити прохід у сусідній двір. Звісно, лише для людей. Та от сусіди проти, бо впевнені, тоді їхня територія стане пристановищем для чужих авто. Біля цього будинку парковочних місць немає і всі машини будуть стояти на нашій площадці. Оскільки це ми вже бачили, коли велися будівельні роботи, будівельники з даного будівництва всі паркували машини тут. І завжди виникав конфлікт з мешканцями, тому що коли наші мешканці, ми вже живемо тут багато років, приїжджали і нема де поставити, то звичайно, що це є для нас проблема. Зустрічаються і такі об'єкти, де у проєкті будівництва стоянка не передбачена, кажуть в архбудінспекції. Якщо це вдається виявити, на проєктувальника чи підрядника працівники управління складають протокол. А далі слухають обіцянки про те, що забудовник знайде додаткову територію. У нас є такий один приклад на Гречанах, на Проскурівське підпілля, 201/1. Там будується багатоповерховий житловий будинок і на сьогодні ми спірне питання, де там будуть розміщуватися автомобілі проживаючих. Тобто замовник стверджує, що там є додаткова земельна ділянка, є біля сусіднього будинку, що буде розташовуватися на автостоянках, спеціально відведених для цього місцях. А от запитати, як таким забудовникам Хмельницького видавалися містобудівні умови, нині немає у кого. Головний архітектор міста Віктор Дунаєвський звільнився, нового ще не призначили, але у міськвиконкомі божаться. Відтепер питання паркування біля новобудов стоятиме дуже гостро. Новопризначений, дай Бог, головний архітектор буде в містобудівних зазначати обов'язково необхідну кількість паркомісць, чого до цього часу було в недостатній мірі. Ми могли мати там 180-квартирний житловий будинок і 20-30 паркомісць. А доки будують, як будують. Причому будинки ростуть на стоянках, як приклад, вулиця Львівське шосе. Тут на частині земельної ділянки вже зводять висотку. Решту території огороджують парканом. Хлопці, що огородите? Що тут буде? Забор. Забор для чого? Тут була парковка, магазин загородили. Ну не знаю, ми не в курсі. То ви не знаєте, що ви городите? Сказали забор зробити. Не в курсі того, що має з'явитись за огорожею і в центрі продажу квартир. Ми звертаємося до вас, як до менеджера. Я маю інформацію на рахунок цього майданчику. Я маю інформацію тільки по продажу квартир. А доки одні забудовують колишні паркінги, чиновники думають, де ще знайти місця для стоянок. Є гостра необхідність в будівництві багаторівневих критих парковок. Як одне з місць розглядається вулиця Прибузька, неподалік від 3-ї дю США. Є в нас один одіозний торговий центр, який бере на себе зобов'язання збудувати двоповерхову, чи точніше облаштувати двоповерхову криту парковку на вулиці Кам'янецькій. Та от чи стане місце на всіх охочих – питання риторичне. До речі, паркувати машини абиде заборонено законом. Покарання – штраф 255 гривень. Щоправда, складати протоколи на таких порушників – метод не дуже популярний, зізнаються самі поліціянти. У нас місто не розраховано на таку кількість автомобілів, яка зараз є на даний час. Ось. І тому водії змушені порушувати правила дорожнього руху, тому мусимо і ми також реагувати на всі виклики. Попри брак паркувальних територій, виявляється, у Хмельницькому є безкоштовні стоянки, пояснює мер.
Це вулиця Грушевського, це вулиця Проскурівського, це вулиця Львівського шосе. Вивчаємо можливий попит стосовно платності, скажімо, цих паркомісць. Частина з цих місць однозначно буде безкоштовною, це стосується центру міста. Частина з цих місць може бути виставлена повторно на аукціон. Що ж стосується платних, то їхніми послугами водії користуються неохоче, бо дорого. Вам в дворі автомобілі не заважають? Заважають. У мене машина стоїть на стоянці. Після того, як з'явилася там будова, стало більше автомобілів? Ні. Так як ставили, як було, так і було. Тобто ті стандартні? Ті самі, так. Да. Ті самі люди, які економлять гроші. Наскільки дорого обходиться на парковці машина? 230 гривень в місяць. Автомобіль ставити в дворі вимушено чи за звичкою? Як? Вимушено, якщо щось розгрузити, щось загрузити, щось взяти, привезти. Парковка зайнята чи ні? По-різному буває. Не зайнята до кінця. Не зайнята до кінця? Ні. Десь на скільки? Максимум на скільки відсотків? Ну, ще можу прийняти, ще 10 машин можу прийняти. А доки хмельничани економлять, надзвичайники бідкаються. Адже така зручність може зіграти злий жарт. На звичайній, на рядовій пожежі час грає дуже велику роль. Тому що якщо втрутитись в ліквідацію цієї пожежі на перших 5-10 хвилин, можна успішно її ліквідувати. Якщо на ту саму дорогу потратити, саме об'їжджаючи ці автомобілі і в дворах більше 15-20 хвилин, то можна вже приїхати просто на згарище. А це не тільки збитки матеріальні, це може бути людське життя. Паркування під вікнами блокує доступ іншого спецтранспорту, а отже і допомогу. Тоді як у Європі проблему паркомість розв'язали давно за рахунок багаторівневих та підземних паркінгів. У нас до такої ініціативи лише приглядаються. Детальніше про проблему відсутності належної кількості паркомісць в обласному центрі ми поговоримо із гостем студії. Головою управління Хмельницького обласного осередку спілки архітекторів України Тарасом Козюком. Вітаю вас. Добрий день. Проблема відсутності стоянок для автомобілів нині в Хмельницькому вже стала нагальною для вирішення. У Європі, наприклад, її вирішують шляхом будівництва багаторівневих наземних та підземних паркінгів. Чи можливе таке рішення у нас? Воно не тільки можливе, воно і необхідне. В зв'язку з тим, що особливо взяти центральну частину міста Хмельницького, тільки будівництвом стаціонарних багаторівневих паркінгів можливо вирішити дане питання. Тому що щільність забудови вже дуже висока. Фактично, ніж земельних ділянок для влаштування наземних парковок з кожним роком стає все менше і менше. Тому що це один з можливих варіантів на сьогоднішній день. І цю проблему треба виконувати якомога швидше. А чи планується їх побудова? Справа в тому, що дякуючи обставинам, міська рада все-таки виділила кошти на коригування генерального плану міста, який був затверджений у 2008 році, і також вона виділила кошти на проєктування детального плану території центральної частини міста Хмельницького. І напевно, що вони ці питання будуть враховувати. Питання особливо паркомісць, тому що це на сьогоднішній день дуже висока і актуальна проблема. А на вашу думку, чому забудовники нині нехтують проєктуванням парковок біля новобудов? Ну, справа в тому, що, на превеликий жаль, паркомістя не так дорого коштують, як коштують самі квартири. Якщо взяти на сьогоднішній день, в середньому будується одно-під'їздний житловий 10-поверховий будинок, це 50 квартир. Для 50 квартир потрібно, згідно норм, 0,75 на квартиру паркомісця. Це без врахування паркомісць для гостей, ну, житлового будинку. І якщо взяти за основу 50 квартир, це один будинок 10-поверховий, нам потрібно на сьогоднішній день 37 паркомісць. А це близько 1000 метрів квадратних. Це нереально. Так, щоб забудовник виділив 1000 метрів квадратних для простої паркомісці. Це або треба, щоб міська рада додатково виділяла по сусідству, чи як, чи можливо в мікрорайоні для деяких житлових груп будинків, окремо цей стаціонарний багаторівневий паркінг, чи виділити там
пару гектар території. Ну, ви ж бачите, пару гектар території ніхто і не виділить в місті Хмельницькому під наземну стоянку. Тому от один з варіантів – це влаштування багаторівневих парків в місті або в містобудівних умовах і обмеженнях чітко зобов'язувати забудовника вже будувати будівлю з врахуванням або підземного паркінгу, хоча б на 50%, забезпечення 50% по будинку. Це було б дуже добре. А забудовник може відмовити будувати паркомісця, чи це обов'язково? Ні, якщо будуть вже внесені в містобудівні умови і обмеження, як зобов'язання, містобудівні умови і обмеження – це закон. Це Конституція, тому тут він вже будь-які перевіряючі силові структури, служби, які відповідають за наглядом по будівництву, така як архітектурно-будівельна інспекція, вони можуть просто або закрити забудову, або призупинити будівництво даного об'єкту. Ну, сфери впливу є різні. І в обласному центрі існує генеральний план забудови. Наскільки він сьогодні виконується і чи є потреба його змінювати, оновлювати, зважаючи на сьогодення? Ну, змінювати є потреба, і міська рада якраз цим займається. Наскільки він виконується, там теж під питанням, тому що це дуже добра і гарна новина, що все-таки буде коригування генерального плану. Саме основне, щоб він потім впроваджувався в життя, згідно того, як його запроєктують. Ну от, наприклад, на сьогоднішній день передбачено по генплану, який затверджений 2008 року, передбачено, наприклад, об'єднання вулиці Прибужською з Гречанами, з вулицею Проскурівської підпілля, паралельно Річки Плоскої. Але на сьогоднішній день ви самі чітко знаєте, що річка Плоска фактично вся забудована. І проводити магістральну вулицю, яка б була, об'єднувала ці дві магістральні вулиці Прибужської і Проскурівської підпілля, неможливо. Це хіба що вже робити її за рахунок парку. Ну, це... Тому мені здається, що можна було б вулицю Прибужську продовжувати вздовж, як рекомендували деякі наші колеги-архітектори, вздовж річки Південний Буг, набережної, аж прямо на Західну Окружну. Можливо, це вихід. Таким чином, ми б потік транспорту, який би йшов би на Гречани, ми б просто його б відрізали, і він би йшов би безпосередньо на мікрорайон Гречани і в центр не заходив. Таким чином, можливо, трошки б розвантажили центральну частину міста автомобілі. І на вашу думку, що потрібно зробити, щоб Хмельницький став архітектурно привабливим? Ну, по-перше, треба зробити ті процедури, про які тільки що ми говорили, це генеральний план, детальний план території. По-друге, треба намагатися забудовникам вже будувати в комплексі якісь об'єкти і будівлі. Ну і бажання влади – це передусім. Мають бути містобудівні ради архітектурні, там, де спеціалісти мають обговорювати деякі питання на професійному рівні. Кожен там архітектор чи інженер, архітектор-проєктувальник, він виставляє об'єкти на публічне обговорення, принаймні хоча б зі спеціалістами. І вони там дають свої якісь рекомендації, там, поправки. Ну, відбувається дискусія така професійна, один одному допомагаємо. Я вам скажу, що з досвіду буває сам запрацьовуєшся і деякі помилки навіть або можеш пропустити щось, або ну, і колеги свіжим оком вони підправлять, допоможуть. Так що ну, у нас зараз місто, специфіка міста, вона з промислової перейшла більше на торгівельну, тому і така от у нас функція зараз в місті. У нас одна з найбільших кількість швейних цехів в Хмельницькому, от і у нас така от більш комерційна. За рахунок чого він буде привабливий? От, наприклад, взяти Чернівці, Львів, там якийсь є архітектурний заповідник. Це, можливо, такий інвестиційний проєкт якийсь там, чи бізнес-центр буде, можливо, якомусь, чи один з осередків в західному регіоні України такого бізнесу-осередку, тому що
дійсно, як би там не говорити, все-таки місто... У нас Хмельницький, до речі, входить, я не знаю, чи в п'ятірку, не в десятку, напевно, міст по приватним підприємцям. Можливо, в цьому сегменті, в такому наше місто могло би бути привабливе. Підуть інвестиції, підуть гроші, можливо, там і... Як кажуть, що архітектура – це віддзеркалення так само загального стану суспільства. Ну, що от кожна епоха, вона лишає щось своє. І, ну, так от і навіть на сьогоднішній день, от, вроді би, ця хаотичність забудови, вона теж показує, відображає загальний стан. Не тільки в місті Хмельницькому, але це загальний стан державі. Я дякую вам за змістовні відповіді. Телеглядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях був голова правління обласного осередку Спілки архітекторів України Тарас Козюк. А ми продовжуємо панораму тиждень. Від руїни до фортеці. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж відсвяткували парад ювілеїв. Коли життя як клітка. 23-річний житель села Соснівка Ярмолинецького району Микола Патарака вже 3 роки майже нерухомий. 23-річний житель села Соснівка Ярмолинецького району Микола Патарака вже 3 роки майже нерухомий. Інвалідом він став після нещасного випадку на річці. Саме тоді після удару об воду Микола отримав страшну травму, а його кінцівки паралізувало. Тепер хлопець потребує постійної реабілітації та санаторного лікування. На це потрібні чималі кошти, яких родина хворого не має. Жителю села Соснівка Миколі Патараці всього 23. Ще 3 роки тому цей майже 2-метровий юнак був здоровим, сильним та спритним. Все змінилося після нещасного випадку на озері у Волинській області, де хлопець гостював у старшої сестри. Знову розповідати про ті події Миколі і досі нестерпно боляче. Я не можу, в мене давлення, Міша, не можу говорити. Важка хребетно-спинномозкова травма, перелом шийного хребця, забій спинного мозку важкого ступеню. Ось далеко не повний перелік травм Миколи. Ані руки, ані ноги хлопця майже не рухаються. Він цілком прикутий до ліжка. А ще у нього періодичні проблеми з артеріальним тиском, легенями та сечовим міхуром. Миколина мати Марія Григор'єва каже, медики з Ярмолинців до хлопця приїздять вкрай рідко. За 3 роки були всього 12 разів. Раз в 4 місяці приїжджають врачі. Ні медсестри, нікого для мене нема. Мені тільки лишили дитину і все. І що хочеш, то роби. Після торішньої поїздки у приватний санаторій Тернопільської області, кошти, на які родина збирала самотужки, Миколі стало краще. Кінцівки дещо відновили свою чутливість, але масаж та реабілітація хлопцю потрібні постійно. Інакше всі зусилля йдуть на нівець. От дивіться, бачите, здвіги є. Ну ніхто нас не бере ні в лікарню, ні нам в санаторії не дають, нічого нам не дають. Ну якби був паралізований, то він би взагалі ногами не робив, ні руками, нічого. Пенсія Миколи за першу групу інвалідності – 1070 гривень. Єдина пільга – знижка 50% на ліки. Більше від держави сподіватися нема на що. Це визнають і самі медики. У нас немає такого в Хмельницькій області реабілітаційного відділення, розумієте? Це є такі заклади, ну, раніше, ну, чесно сказати, був Крим, Євпаторія, там оці санаторії для спінальників, вони проходили реабілітацію. Лікарі переконують, Микола Патарака перебував на лікуванні і у Хмельницькій обласній, і у Ярмолинецькій районній лікарнях. Та й до нього у село періодично приїздить терапевт та невропатолог. Запевняють, з періодичністю раз на 2 місяці. Щоправда, це не збігається з інформацією матері Миколи. Та ще й виявилося, фельдшери амбулаторії у питаннях реабілітації некомпетентні. Мовляв, це і не передбачено їхніми посадовими обов'язками. Я не знаю, чи лікар, фельдшер на селі може кожному хворому робити індивідуальний масаж. В його статут масаж не входить. Наразі єдиний державний санаторій України, де можуть реабілітовуватися інваліди-спинальники, є у Слав'янську. Але щоб потрапити туди, все одно потрібні кошти та стороння допомога. Ті, кого ця історія не залишила байдужими, можуть телефонувати за номером, який зараз на екрані, або звернутися до нашої редакції. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску. 45 років з часу відкриття першої музейної експозиції. Йдеться про Меджибіжську фортецю. А ще на її базі 15 років тому утворено Державний історико-культурний заповідник Межибіж. Та на цьому парад ювілеїв історичної пам'ятки не завершується. Цього ж року минає 870 років від першої письмової згадки селища. Закарбована вона в Іпатіївському літописі. А ще 430 років, як на території фортеці звели замкову церкву. З нагоди таких дат у заповіднику зібралися музейники, архівісти, науковці.
науковці з півтора десятка міст і містечок України. Історія музейного закладу в Моджибиській фортеці почалася ще з 1819 року. Коли її власник віддав приміщення фортеці під школу, тут було створено бібліотеку та невеличкий музей. З того часу фортеця перетворилася на культурний осередок містечка. Однак перша музейна виставка відкрилася тут аж 1971 року під керівництвом подвижника музейної справи і краєзнавства Михайла Єгодзінського. Нова і важлива сторінка історії закладу почалася через 20 років, коли музей нарешті став самостійним, розповідає тодішній очільник обласного управління культури Петро Слободянюк. Це був філія обласного краєзнавчого музею, який розпоряджався фінансами. А оскільки фінансів, як знаєте, завжди буває мало, то сюди капали що-небудь і не було ні експозиції, нічого. Я своїм наказом створив Меджибіський краєзнавчий музей. Ну і, звичайно, тоді вживалися заходи для зміцнення бази. А вже 15 років тому замковий ансамбль у Меджибожі оголосили державним історико-культурним заповідником. Нинішня робота Меджибожа базується на багаторічних напрацюваннях усіх професіоналів та ентузіастів, які віддали фортеці частку свого життя. 33 роки попрацювала тут Галина Медведчук. Я багато уваги приділяла етнографії, бо етнографія – це якби розділ історії, і він має теж велике значення. Це народознавство. Ми повинні знати не тільки там, хто там захоплював наші землі, хто з ким боровся, але ми повинні знати, як жив наш народ, що він мав, чим він займався, які в нього були звичаї, які обряди, які вірування, що він їв, яка їжа була, як одягався. Нині Межибіж – це один із брендів області – науковий, культурний, духовний і фестивальний центр, який відвідують щороку тисячі туристів. А щоби заповідник перед туристами, так би мовити, не втратив своє обличчя через зруйновану стіну, обласна рада найближчим часом виділить кошти на протиаварійні та консерваційні роботи. В цьому році ми надіємося, що ми на самому проблемному об'єкті, це палац Синявських 16 століття, ми зможемо провести ці роботи. Планується біля 5 мільйонів коштів гривень виділити, щоб саме ці роботи провести. В обласному центрі може з'явитися сквер імені Володимира Івасюка. Ідея присвоїти ім'я видатного музиканта топонімічному об'єкту належить колективу Хмельницької обласної філармонії. Сквер, який хочуть назвати на честь Володимира Івасюка, розташований на Кам'янецькій. Йдеться про територію між будівлею Хмельницької обласної філармонії та проїзною частиною найдовшої вулиці обласного центру. Пропозицію вже розглянули на топонімічній комісії 22 березня. Хмельничан же запрошують взяти участь в обговоренні цієї ідеї. Я все таке висловлював таку думку, щоб і вулиця імені Васюка була в Хмельницькому, і пам'ятник йому би поставити. От. Тому що він останні дні свого життя перебував у нас тут в місті Хмельницькому, членом журі був на конкурсі всеукраїнському. Ось. Ну і ця людина заслуговує на це. Його творчість завжди буде, мабуть, актуальна, того, що він писав і творив свої пісні на такі теми, як на вічні теми. Це відносини між людьми, це відносини між чоловіком і жінкою, це і патріотичні пісні всякі. Наприклад, взяти баладу про Малю, досить така зворушлива пісня. Далі коротко про інші події семи інформаційних днів. Цього тижня в обласному центрі стартувала всеукраїнська учнівська олімпіада з інформатики, де визначатимуть найкращого знавця сучасних інформаційних технологій. Прикладні завдання, які розв'язували 132 учасника олімпіади, максимально наближені до реальних, в яких існує та розвивається IT-сфера. Розроблялися вони найкращими програмістами України, зокрема й учасниками олімпіад попередніх років. Зараз, щоб перемогти в таких олімпіадах, мало знати базові курси. Ще треба, знаєте, таке якесь відчуття задачі, таке оптимізаційний такий підхід. В цьому проявляється креативність учасників. Вони отримали завдання, залишається сам на сам комп'ютер і розум, і все. І більш немає нічого. І за 3 години треба дати результат.
Як зупинити нелегальну міграцію та тісно пов'язану з нею проблему торгівлі людьми? Саме цьому навчатимуть у Хмельницькому поліціянтів з усієї України. На базі прикордонної академії стартували курси кримінального аналізу та аналізу ризиків під час розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Вони будуть проводитись за найсучаснішими національними та міжнародними стандартами. Впровадження сучасної системи, яка має на меті запобігти транскордонним злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, Державна прикордонна служба розпочала ще 10 років тому. А нині тут розпочали навчати правоохоронців попереджувати, викривати та розслідувати злочини, пов'язані з сучасним рабством. Понад 9 років наша служба в тісній співпраці з європейськими колегами розпочала впровадження систем аналізу ризиків та кримінального аналізу. Ми створили ефективні системи. Вони ґрунтуються на європейському досвіді, передусім прикордонної варти Польщі, спільній інтегрованій моделі Європейського Союзу, з використанням сучасного інструментарію і вже власних аналітичних методик. Навчання поліціянтів відбуватимуться 3 етапами, кожен по 2 тижні. Цього тижня на Хмельниччині вручили обласну премію імені Тараса Шевченка. Уперше за багато років її отримали одразу 2 лауреатів. Це хмельницька художниця-вишивальниця Ніна Гончарук та колектив Академічного обласного театру «Ляльок». Нагадаю, Шевченківською премією почали відзначати ще з 1994 року провідних діячів культури, літератури та мистецтва області за внесок у дослідження і популяризацію українського слова, розвиток образотворчого мистецтва та відродження національної культури народу, пов'язаних з життям і творчістю великого Кобзаря. Багаторічна робота і Ніни Гончарук, і театру «Ляльок» визнана і відзначена обласною Шевченківською премією. Кожен рік, незважаючи на невелику суму фінансування, престиж цієї премії підіймається. І мені дуже приємно, що в цьому році ми вперше поділили премію. Це ті люди, які не один день, а період своєї роботи присвятили Тарасу Григоровичу Шевченку. На цьому ми завершуємо панораму тиждень. На все добре!